Друзі, всім привіт! Ось і знову зустрілись ми на нашому каналі про рибалочку. Виїхав я сьогодні в таке класне місце порибалити. Сьогоднішній наша ціль буде сьогоднішня карась і лящик. Ну і можливо карп, не знаю. Буде видно по погоді. Бачу, погодка сьогодні така карасьова-карпова якраз. Ну я вже одного подлящика такого зловив грам 400 і пару карасів. То я думаю, що подлящик і карасі будуть сьогодні йти. Сьогодні використовую прикормочку. Зараз покажу яку. Сьогодні використовую прикормочку Real Fish. Ось така універсальна, збагачена атрактантами. Різною крупною такою гарною прикормочною. Вона йде як крупніше, такі тобто фрагменти крупніші, не дрібно, кусками. Прошлий раз я брав теж таку. Досить непогано вона себе зарекомендувала. Сьогодні також вже знайшов в одному магазині піночку. Пінка. З опаришем перемішав. Ось пінка червоненька. Дуже класна наживка. На підлящика, на ляща. Якби скльов є, виручає 100%. Закинув два фідера на опариш з пінкою, а одного фідера крайнього закинув на горох. Взяв брата лодку, закормився. Цілий пакет гороху зварив був. Закормився горохом, не знаю, може карп пляж подійде, побачимо, до обіду побачимо. Зранку була, був такий тичок, така гарна покльовочка, але це непонятно, чи покльовка була, чи була велика риба, чи десь зачепив за дно. Ну, більше йшов, що мені кажеться, щось було крупненьке. Бо так виважив, пару натяжок було, навіть не підняв і зійшло. Тому все, чекаємо, зараз буде. Я надіюсь, досить непогана рибалочка. М'якенька. Тримається. Раз, два і розсипалась. Такие ребята караси. Я бачу, трошки клев починає наладжуватись. Ось такі шикарніші карасі. Супер. Круглі. Солодкі. Супер карасі. Все-таки пінка, як не крути, своє відпрацьовує. Відпрацьовує. Годка портиться, бачу. Не на жарт. Зараз буде, певно, дощик. Кромі двох фідерів, закинув ще одну резиночку, коротше. На резинці стоїть пружина одна в мене. І маленькі гачки. Взяв опариш, нацепив. Думаю, може буде трошки брати на резинку, бо щось трошки на фідери. Ну, покльовує, але такі покльовочки геть слабенькі. Не можна підсікти, багато сходять, дуже багато сходять. Зловив за 5 карасиків, ну і за 2 підлящики такі гарненьких. І поки все, вже зараз 10 година. Сподіваюсь, буде після обіду брати, так як завжди. Після 2 годин починає добре брати і до годин 8. Вітерець трошки посилився зараз, певно, буде дощик трошки. Та як передавали, так певно воно і буде, мабуть. Help me see
Красиво, о, карась. Супер. Так, будемо помаленьку збиратися додому. Вже 8 година вечора зараз буде. Треба помаленьку відчалювати. Так, зараз потягну. Покажу, що я сьогодні втягнув. Така є досить непогана рибка. Карасі і подлящики. Хороші подлящики такі. Кльов був сьогодні геть слабувати. Я скажу, що його майже взагалі не було того кльову. Тому що зранку поклювало, поки розвиднялось до години 7. Потім майже як відрізало, відрубало. Одна покльовочка в півгодини. Потім закинув я ще разіночку. Це на разіночку штук 8-9 втягнув карасик із подлящиком. І на тому вже заглохло майже повністю. Пообідав, після обіду ще пару штучок зловив. І все. Вітер зараз такий зірвується на вечір. Тоже неудобно ловити вітером, вже достатньо води випускає. Нічого не можу. Все, друзі, всім пока, удачі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, нажимайте на колокольчик обов'язково. Так, що я ще хотів сказати? Ще хотів сказати так, ребятки, прибирайте за собою мусор. Того, що так не буде, як ви їздите, відпочиваєте. Там на тому місці далі. Я знаю, що хтось підписчик був по-любому прибирали. Того, що була прикормка фанатів і Real Fish, ота, що я користуюсь. Якраз після того, як я виписав сюжет, через тиждень я приїхав, і пачки з-під прикормок валялися. То по-любому людина, яка дивиться мій канал. Більш не смітіть, прибирайте, будь ласка, за собою свій мусор. Тому що я за вами не вспію всіма поприбирати. Все, друзі, всім пока, удачі!